Міжнародна правозахисна місія відвідала Крим. Які порушення прав людини були зафіксовані під час візиту? Доля антитютюнових законопроєктів. Чому Верховна Рада України роками не ухвалює норми, які могли б сприяти захисту громадського здоров'я? Трагічні події Революції Гідності у віртуальній реальності. Як програмісти працюють над фіксацією сторінок української історії? Про ці важливі та актуальні теми впродовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що, як і зазвичай, працюємо для вас у прямому ефірі. До нашої студії можна і потрібно телефонувати. Зробити це можна безкоштовно за номером 0800 50 13 66. І можна поставити ті запитання, які цікавлять саме вас з приводу вже проанонсованих тем. Розпочинаємо нашу програму і вітаємо першу гостю. Це Тетяна Печончик, голова правління Центру інформації про права людини, а також членкиня Кримського дому прав людини. І тема до нашого обговорення. Обговорення першої теми у нашій програмі. На минулому тижні стало відомо, що міжнародна правозахисна місія відвідала Крим. Вже після повернення ви давали прес-конференцію разом з колегами, з якими це було можливо зробити. І, звісно, дуже цікаво запитати, з якими складнощами ви стикалися щодо доступу, тому що ми знаємо, низка міжнародних місій, правозахисних місій його не мають, і про це час від часу говорять у своїх звітах. Як це стало взагалі можливим і хто брав участь? Так, вітаю всіх телеглядачів. Власне, це правда, що чим далі, тим Крим все більше перетворюється з півострова на острів, так, в метафоричному плані, що туди все менше і менше потрапляють якісь міжнародні місії, які можуть об'єктивно зафіксувати, що відбувається з правами людини в Криму. І якщо говорити про рівень міжнародних міждержавних організацій, таких як ООН, ОБСЄ, Рада Європи, то вони взагалі не мають можливості працювати в Криму, відвідувати окупований півострів, адже Росія, щоб дати дозвіл на такий візит, вимагає фактично визнати Крим частиною своєї території, що, звичайно, є неприпустимим. І по цій лінії було лише здійснено в 2014 році візит комісара Ради Європи з прав людини Нільса Мужнікса, потім ще в 2016 році був візит спецпосланника Генерального секретаря Ради Європи Торбьорна Ягланда пана Штудмана. І от на цьому фактично офіційні візити і закінчуються. І для неурядових міжнародних організацій це трошки простіше в плані того, що не потрібні якісь визнання офіційні Криму територією Росії. Але ми теж фіксуємо, що з року в рік, і навіть вони, хоч і їздили насправді не часто, але дедалі рідше їздять. Відомо про декілька візитів організації Amnesty International, Human Rights Watch, декілька інших. І проте протягом останніх років навіть такі візити стали рідкістю, в той час як ситуація з правами людини в Криму залишається складною. Саме тому для нас було дуже важливо, щоб таку поїздку здійснила група від будинків прав людини. Це є така міжнародна мережа, яка включає правозахисні організації в 11 країнах Європи, Балкан, Кавказу. І, власне, представники цієї мережі, три будинки прав людини, делегували своїх правозахисників для такої місії. І саме для цієї організації це була перша поїздка. Однак, що її вирізняє від попередніх поїздок, що вона готувалася відкрито, і члени цієї місії, проходячи кордон, відкрито декларували, що вони мають намір поїхати до Криму саме з метою документування порушень прав людини. Яка реакція була? Я скажу, що, скажімо, є певна процедура, щоб поїхати в окупований Крим з українського боку. Відповідно, вони отримували дозволи, які видає уряд України, Державна міграційна служба, і на це витратили 4 дні, перебуваючи фактично тут, на материковій частині України, очікуючи на ці дозволи. І після того, як вони їх отримали, вони вже поїхали до Криму. І проходячи кордон з російського боку,
в 4 з 5 учасників місії зупинили, і фактично, дізнавшися, що вони їдуть робити правозахисне дослідження, в них перефотографували їхні паспорти і, відповідно, пропустили їх далі. Ми очікували, що будуть, можливо, якісь допити, що буде стеження за місією. Однак і місія була дуже добре підготовлена до різноманітних ризиків, що існує ризик депортації, багато інших. Місія була добре підготовлена до таких ризиків. Вони розуміли, яка є ситуація в Криму, і фактично, підготувавши цей візит на досить хорошому рівні, він пройшов більш-менш гладко, і навіть на виїзді, а група виїжджала через інший уже КПП, теж не було особливих проблем ні з українського, ні з російського боку. І візит тривав 4 дні? Так, він загалом тривав 5 днів, але в Криму активно працювали 4 дні. І це були представники з яких країн? В групу входило 5 людей, це були громадяни Білорусі, Казахстану, Азербайджану та України. І вони представляли 3 будинки прав людини – азербайджанський, білоруський і український, який знаходиться в Чернігові. За такий досить короткий час вони провели насправді надзвичайну кількість зустрічей. Це близько 20 зустрічей, на яких було присутні близько 50 людей. На деякі зустрічі, наприклад, приходили великими групами. І, скажімо так, це були представники правозахисники з країн, у яких в самих досить складна ситуація з правами людини, такі як Білорусь, такі як Азербайджан. Втім, я скажу, принаймні щодо наших колег з Білорусі, вони самі були вражені тим рівнем тиску і репресій, який є в Криму. Вони, скажімо, мимоволі порівнювали це з ситуацією в себе вдома в Білорусі, однак вони сказали, що, звичайно, в Криму набагато складніше. І, відповідно, так, я теж читала попередні враження представників, все ж таки масштаби цих правопорушень їх вразили. Тобто, незважаючи на те, що дійсно ця інформація не є новою і лише погіршується ситуація, і ну, такі досить тривожні тенденції, але все ж таки побачити на власні очі, то це залишає трошки. Звичайно, світ. І для нас дуже добре, що вони поїхали, бо, знаєте, з року в рік про порушення прав людини в Криму дуже часто говорять українські організації, кримські правозахисники, які звідти виїхали, людям, які залишаються працювати в Криму, це досить небезпечно виступати. І саме тому Російська Федерація дуже часто маніпулює, звинувачуючи, наприклад, українську делегацію, що вони розповідають про порушення прав людини в Криму, начитавшись якихось інтернет-видань, що насправді безпосередньо в Криму не бували. І тут дуже важливо, що ця група поїхала в Крим, вона змогла попрацювати, пересвідчитись на власні очі. По-перше, по-друге, що це були досвідчені правозахисники, які мають досвід роботи в своїх країнах. І по-третє, що все-таки це були представники третіх країн, які, на думку, можливо, якихось третіх країн, які іноді кажуть, що ви нам говорите про Крим, це просто якісь, скажімо, сварка Росії і України, і вони несерйозно сприймаються. І, відповідно, коли вони будуть чути це, наприклад, від тих же представників від Білорусі, так, які туди поїхали, то вони можуть сприймати це як більш виважені, об'єктивні аргументи. А з ким вдалося поспілкуватися за такий короткий час представникам місії і які категорії правопорушень були зафіксовані? Так, спілкувалися з різними, насправді, джерелами інформації. Це, по-перше, самі жертви порушень прав людини, це їхні родичі, це адвокати, це журналісти, це громадські активісти, які продовжують працювати в окупованому Криму і зіштовхуються з різноманітними переслідуваннями. До речі, не тільки там кримсько-татарські чи там українські рухи, але й, наприклад, рухи, які там, чи активісти, які підтримували насправді окупацію. Але після того, як це сталося, вони зіштовхнулися з різноманітними утисками, обмеженнями у своїй роботі. І це теж було важливим подивитися, як працюють такі ініціативи. Що стосується їхнього тематичного фокусу, то концентрували увагу на таких проблемах, як свобода слова і вираження поглядів. Зокрема, в інтернеті, коли людей переслідують в адміністративному, кримінальному порядку, через за дописи, так, в соціальних мережах. Також досліджували питання свободи мирних зібрань,
Ми знаємо, що в Криму все менше і менше відбувається якихось мітингів, бо там є процедура, що треба спочатку погодити мітинг, а місцева так звана влада дуже часто їх не погоджує тим, хто їм не подобається. Накладаються великі штрафи, адмінарешти навіть на тих активістів, які все одно продовжували виходити на мітинги. Саме тому місії було важливо з'ясувати, що саме відбувається з цією свободою в Криму, як це повпливало, оці всі переслідування, обмеження щодо активістів, які виходили на мітинги, який це мало заморожуючий ефект, чому люди зараз вже все менше виходять на такі акції публічні. Крім того, вивчали свободу асоціацій, свободу здійснення громадської діяльності, можливості для роботи правозахисників, адвокатів і юристів в Криму. І ось це, власне, були такі основні тематичні фокуси, хоча, звичайно, проводячи інтерв'ю з великою кількістю людей, місія документувала факти, наприклад, насильницьких зникнень, які були відсутності ефективного розслідування. Це можуть бути застосування тортур, порушення права на життя і інші, скажімо, обмеження прав людини. Але основним фокусом це були оці три основоположні свободи, щодо яких місія планує підготувати доповідь за результатами цієї поїздки. Чи були зафіксовані якісь правопорушення місією? Я маю на увазі, коли людей вже громадян затримують, і вони поміщаються у місця несвободи, адже там дискримінація продовжується. Так, власне, представники місії, звичайно, не могли потрапити в заклади пенітенціарні заклади, однак вони могли зустрічатися з тими людьми, які, скажімо, є, які обвинувачуються в певних кримінальних правопорушеннях, екстремізмі чи тероризмі, як це там прийнято, і перебувають під домашнім арештом, наприклад, тобто їхня міра запобіжного заходу не пов'язана з перебуванням в місцях несвободи, з такими людьми вони поспілкувалися. І, звичайно, що також вони ходили до СІЗО в Сімферополі, там якраз тоді була інформація про Володимира Балуха, там приїжджали адвокати, приїжджав Климент, і, ну, власне, вони мали, тобто, звичайно, в СІЗО вони не змогли потрапити, але багато таких речей важливо для того, щоб відслідкувати атмосферу, і їм саме було важливо подивитися, які зміни відбулися в кримському суспільстві протягом цих останніх років, і який ефект всі ці обмежувальні заходи, які були вжиті в попередні роки, мають зараз, і які порушення прав людини відбулися протягом останнього року. Тобто, протягом останнього року, тому що я хотіла якраз запитати, якого періоду ці правопорушення стосуються, лише ті, які станом на сьогоднішній день, чи все ж таки так, більш власне, давні теж? Так, власне, брали таку більшу рамку для того, щоб подивитися систематичний характер переслідувань різноманітних груп та ініціатив. І особливо цікавило їх ще для в тих активістів, які залишаються в Криму і намагаються щось робити, організовують різні групи, рухи солідарності. Яким чином от ці люди, які підтримують, наприклад, тих же політв'язнів, яким чином вони можуть здійснювати свою громадську діяльність і яким погрозам вони піддаються. І, звичайно, теж вони говорили і про те, що це і страх цих людей за власне безпеку, за життя, за здоров'я і те, що вони дуже часто, наприклад, не можуть знайти роботи або, навпаки, втрачають роботу через таку свою активну громадську діяльність. Тобто в Криму бути активним громадянином, це вже так виглядає трохи токсично. Тобто людина може бути звільнена через це з роботи, їй може роботодавець сказати, що краще ти не бери в цьому участь, якщо десь дізнаються. Тобто справді такий громадська діяльність, вона фактично опускається кудись в андеграунд, да, тобто дуже часто люди бояться це публічно декларувати. І з останньої інформації, яка відома якраз щодо таких переслідувань чи певної дискримінації її вчинення, це дружина Володимира Балуха, яка не може наразі влаштуватися навіть на роботу. І зрозуміло, що їй так прямо не кажуть, через які мотиви, але, власне, ми розуміємо, чому так складається, і тому, хто може, звісно, може долучитися до допомоги цій сім'ї. І ще було питання щодо армянської. Я знаю, що представники місії теж там змогли побувати. Якраз в той час ще діяв надзвичайний стан. Угу. Так, це справді. І на момент, коли вони в'їжджали з українського боку, з трьох КПВВ був відкритий тільки один. Власне, вони теж могли
пройти, побачити, як це відбувається. На момент виїзду вже був відкритий Каланчак і Армянськ, і вони якраз проїжджали через це місто. Не було в фокусі місії питання екології, порушення екологічних прав, але вони все-таки зупинялися і бачили, що відбувається в місті, що там, як дерева вже пожовтіли, такі якісь просто зовнішні спостереження, а також те, що, спілкуючись з багатьма людьми в Криму, вони говорили про те, що люди не мають з місцевих ЗМІ об'єктивної достовірної інформації про те, яке насправді екологічне лихо там відбулося, яка причина, як людям себе поводити. Тобто, фактично, коли немає свободи слова, то люди не отримують інформацію не тільки про якісь там порушення прав людини чи політично мотивовані переслідування, а люди не отримують навіть інформацію щодо таких життєво важливих для них питань. Я от згадую, я народилася в Рівненській області недалеко від Чорнобильської АЕС, і після вибуху я пам'ятаю, що мої батьки не знали, що відбулося так протягом тижня. І це також, я, знаєте, нагадую трошки радянські часи, коли була ця величезна екологічна катастрофа в Україні, а інформація про неї приховувалася від людей тривалий час, і люди, фактично, які могли себе якось убезпечити, вжити якихось заходів, вони, нічого не підозрюючи, виходили на травневі демонстрації, чи там в селах садили картоплю так під цим дощем чорнобильським. От мені здається, в Армянську теж щось такі, схоже, такі так, схоже, бо люди інформації не мали, і вони казали, що деякі з них казали, що ми читаємо українські сайти, у нас є VPN, і ми звідти отримуємо інформацію. Цей момент довіри і наскільки люди були відкриті для того, щоб цю інформацію давати, і для того, щоб ці правопорушення певні були зафіксовані. Чи складно було налагодити цей процес комунікації? Не складно було налагодити, можливо, тому що, наприклад, ми з багатьма людьми, з інтерв'юерами працювали і раніше, і люди, навпаки, відчувалося те, що їм немає кому виговоритися. У нас, як я сказала, в місії був досить жорсткий графік, вони дуже багато зустрічей мали, і ще й переїжджали з міста в місто, і вони просто не мали там навіть зайвої півгодини часу залишитися в когось поспілкуватися. В той час, як люди просили, вони реально хотіли розповідати більше. Вони, скажімо, там є брак уваги до їхніх ситуацій. І, ну, звичайно, були люди, які по-різному ставилися, були трохи залякані, з острахом. Але на загал можна сказати, що жертви порушень прав людини, їхні родичі, вони хотіли цього спілкування, і вони надали насправді дуже багато важливих інформації. Доповідь буде презентовано у жовтні, так, наскільки я пам'ятаю. І де вона буде, на яких майданчиках презентована? Так, ми плануємо її презентувати в Організації Об'єднаних Націй, і вже на засіданні в Женеві наші колеги з Фонду Домів прав людини, вони вже мають виступити і сказати про те, що такий візит був. І коли буде готова доповідь, ми її презентуємо окремо, зупинившись також не тільки на порушеннях в Криму, але й на моменті доступу, як відбувся цей візит, як взагалі міжнародні організації можуть заїжджати в Крим, не порушуючи українське законодавство, що треба зробити українській стороні, щоб спростити, бо все-таки в нас теж досить бюрократична процедура, і тільки 4 дні місія потратила на те, щоб дістати цей дозвіл, хоча насправді вони в Криму могли би попрацювати і довше. Да? Тобто Україна має бути зацікавлена, щоб правозахисники з інших країн їздили в Крим і розповідали потім в своїх країнах, що там відбувається. Тобто в нас будуть рекомендації також до уряду України щодо спрощення доступу. І також, звичайно, про те, що відбувається в Криму. І ми плануємо ще низку презентацій в різних країнах Європи. Я зараз не буду казати, які, бо ми ведемо переговори. Можливо, це буде і Німеччина, або Білорусь, або Грузія. Тобто ті країни, де справді є інтерес до цієї проблематики, або де ми хочемо поінформувати більше, щоб люди розуміли, що там відбувається. Все ж таки, чи може цей приклад бути таким для інших міжнародних організацій, міжнародних правозахисних місій? Так, ми вважаємо, що може бути. Більш того, ми спеціально робили цю місію, скажімо, відкритою, з декларуванням цілої правозахисної роботи в Криму, щоб показати, що це є можливо. Ми перевірили, це можливо. І більш того, я сподіваюся, що сама мережа будинків прав людини згодом направить якусь наступну місію до Криму, тобто, що це не стане їхнім єдиним візитом.
І я сподіваюся, що більше правозахисних організацій, які працюють в інших країнах, будуть зацікавлені тематикою Криму, щоб вона залишалася на порядку денному міжнародних організацій, щоб вона не сходила. Для нас дуже важливо тримати це в фокусі уваги світової спільноти, бо з цим також пов'язані інші документи, такі як різноманітні резолюції, що стосуються Криму, такі як підтримання режиму санкцій, такі як наступні судові процеси в міжнародних судах, що стосуються Криму. Тобто, чим більше ми документуємо, збираємо таку інформацію, поширюємо, тим важливіше, щоб ця тема залишалася на поверхні. Ми обов'язково повернемося ще до цієї теми вже після виходу доповіді і будемо теж чекати на вашу присутність у нашій студії. Наразі дякуємо вам за розмову і за вашу роботу. Тетяна Печончик, голова правління Центру інформації про права людини, членкиня Кримського дому прав людини, була гостею нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми подивимося анонси тих проєктів, які виходять в нашому телеканалі. Після чого повернемося до цієї студії вже з новою гостею, новою темою. Дочекайтеся.